Значит, я Рома. Дивіться, сьогодні рівно о 23-й. Снігова буря на Україну, знову суне негода. Де вхурделить найбільше? Нічого, окрім правди, в Україні новий закон про маркування продуктів. Що писатимуть на упаковках і як відрізнити якісні? Небезпечна звичка. Чи загрожують проблеми зі здоров'ям українцям, які люблять сидіти нога на ногу? Про це і не лише сьогодні рівно о 23-й. Таємниці. Скоро. Служити своїй країні – це честь і відповідальність. Не вірте, що настають темні часи. Коли ми діємо разом, все вдається. Ми відмовились від газу з Москви. Виграли суд проти російського «Газпрому». Знищили тіньові схеми в енергетиці. Захистили людей субсидіями. І це завдяки вам, українцям, які проголосували за Народний фронт. Захищаємо результат. Йдемо вперед шляхом енергетичної незалежності. Україна є. Народний фронт діє. Ну що, давай знайомитись? Я – твоє серце. Пам'ятаю твоє народження. Всі щасливі моменти твого життя. Але я пам'ятаю безсонні ночі. Стреси на роботі і страхи. Я нагадую тобі про себе болем, спазмом і поколюванням. А ти лише борешся з симптомами. Сердечно раджу тобі Карвеліс. Рослинний препарат позбавляє серцевого дискомфорту та нормалізує роботу серця та судин. Здорове серце подякує тобі. Карвеліс. Ми Україна. Ми нащадки Київської Русі. Ми були, є і будемо. Сьогодні, як і сотні років тому, у нас намагаються забрати нашу землю, убити нашу мову, присвоїти нашу церкву. Не вийде. Ми робимо те, що потрібно Україні, з відчуттям власної гідності, не питаючи дозволу ні в кого. Геть від Москви. Ми отримали безвіз. Ми йдемо в Євросоюз і НАТО. Так нам диктують інтереси української держави. Ми спадкоємці хрещення рівноапостольного Володимира Великого. Помісна церква – наше священне право. Томос – наш історичний обов'язок. І день, коли ми його отримаємо, навіки стане святим днем для кожного українця. Ми йдемо своїм шляхом. Петро Порошенко. Спочатку на житті не надаєш значення. Назоспрей сприяє швидкому відновленню дихання. Назоспрей. Дихай. Новий рік! Моє улюблене свято! Сподіваюсь, і ваше також! Тож годі чекати! Давайте святкувати! Зустрічайте свята по-сімейному смачно! Живчик! Смакуйте з користю! Святкуйте з радістю! Застудився? Прийми Мілістан. Коли містер Пропер приїхав на сімейне свято, він побачив, як легко брудниться підлога і як важко відмити її водою та милом. На щастя, його засіб для миття ефективно видаляє бруд і робить підлогу чистою. Підлога чиста, родина щаслива. Містер Пропер. Чиста підлога без змивання. Я до столу тільки сів та й одразу переїв. Домрит! Відрижка, важкість та нудота. Домрит відновлює роботу. Шлунок від зайвого звільняє, моторику запускає. Домрит. Молодець. Турбується про шлунок і гаманець. Домрит. Чому я люблю Бащинські міні? Тому що вони... Бо вони... Міні. Коли любиш, не треба слів. Міні від Бащинського, бо люблю. Нічого собі тато закрутив. Бо його серце у формі з панангіном. Панангін містить мінерали калію та магнію, які необхідні для нормального функціонування серцево-судинної системи. Панангін – живлення для серця. Сова презентує новорічні ювелірні колекції, які зачаровують і надихають. Святкуй моменти життя. Ювелірний дім «Сова». Нестерпний кашель переносиш на ногах? Досить терпіти. Спробуй Тасмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає швидко заспокоїти нестерпний кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тасмай. Кашлю немає. Тасмай для активних та працюючих людей.
Для лікування суглобів може знадобитися не один місяць. Терафлекс стимулює відновлення тканин суглоба за умови регулярного вживання впродовж 3 місяців.